А, по фотках на все, да, Кость? А, ну да, це був фінальний акорд якраз перед вихідними, про те, щоб ви... Так, собі, на такій ноті три крапки, так, щоб ви собі подумали, що відпочинок має бути також продуманим. Ну, нам хочеться побажати, аби ви п'яніли тільки від кохання, тому що саме про нього ми весь тиждень говоримо. І сьогодні завершальна рубрика «Публічна камера» теж про це прекрасне відчуття і почуття, на яких китах тримається кохання, запитали вінничани. Відповіді послухаємо просто зараз. На яких основних якихось пунктах, китах, на чому базуються серйозні крепкі стосунки? На взаєморозумінні. Звісно, людина повинна любити іншу людину. Це взагалі на цьому все базується. Але любов проявляється в різних планах, в різних емоціях. Взагалі, любов може бути як матері до дитини, але вона є різна. Так. І турбота – це дійсно підтримка, це все, що повинно бути. Взагалі, в стосунках реально от, для мене підтримка грає головну роль. Довіра – це саме перше. Що ще? Ну, взаєморозуміння і повага один до одного. Щоб там такого не послав і все. Говорю напряму, як є. Ну, я так вважаю, все. Щоб не розкидались словами неприємно. Да. Приділяти багато уваги коханій людині, завжди думати, піклуватися про неї, а не піти дивитися футбол з пацанами і забути за неї. А бувало таке? Да. Довіра, розуміння і, звичайно, кохання. Це три складових, без яких гарні стосунки для мене неможливі. А вам головніше практичність чоловікові чи більше емоційність? Що вам виражав емоції, чи все ж таки, щоб якісь робив для вас вчинки? Там взуття вам купив, бо ви мерзнете, виніс сміття? У стосунках я дуже емоційна, тому біля мене потрібен хлопець, який буде більш практичний. Взаєморозуміння – це як будь-які стосунки. Людина має розуміти тебе, твої проблеми, те, що тебе турбує. Це повага. Повага до твого вибору в тому плані, що, наприклад, якщо я хочу йти далі вчитися, ну, це підтримається, а не ні, це не потрібно. Повага до вибору, власне. Так, повага до вибору. Напевно, ще любов до твоїх близьких, тому що, ну, близьких не лише там батьки, але й ті самі друзі. Подружки. Ну, твоє оточення, тому що його твій обранець має теж його сприймати. Дорогі вінничани, стосунки – це справа лише двох. Так що не слухайте нікого і любіть один одного.